Я питаю вас, прив'язка, комунального тарифу для населення Балича не прибуває. У зеленій залі міськвиконкому черговий гарячий раунд транспортних суперечок. Питання незмінне – підвищення тарифів на проїзд в автобусах і маршрутках обласного центру. Перевізники вимагають відповідно 3 гривні і 3,50. Були подані перевізниками розрахунки на встановлення тарифів і прийняття рішення. Розрахунки були прораховані і 26 серпня, відповідно закону про засади державної регуляторної політики, було розміщено засоби масової інформації. Слабке місце серед поданих розрахунків – це акти обстеження пасажиропотоку. Члени виконкому проаналізували такий документ, наданий приватним підприємцем Марценюком, і зробили негативний висновок. Ніяк це дослідження пасажиропотоку не здійснювалося. Це є формальність. Аналогічна ситуація по реготранспорту. Пропозицію посадовців провести необхідне обстеження пасажиропотоку протягом жовтня перевізники не підтримали. Дослідження пасажиропотоку здійснюється на протязі квартала і на 4 рази на рік. Як ви хочете на підставі одного місяця зробити, дослідити пасажиропотік в жовтні місяці? Скажіть, будь ласка, це буде порушення, опять же, процедури? Члени міськвиконкому обурилися мало того, що перевізники подали неконкретні обрахунки та ще й вимагають негайного вирішення питання. Перевізники ж запевняють, порахували все правильно. Ви вважаєте не тільки без виконавчого комітету, ви вважаєте і жителям міста, так не буде. У нас буде з вами конструктивний діалог, за який ми сядемо за стіл, не буде нам кидати оці свої непонятно ким посчитані ваші розрахунки, а буде нормальний, чесний діалог. Не потрібно робити перед громадою, що перевізники дуже всі винуваті, і що ми якісь хапуги. Візьміть, пасажиропотік наше підприємство особисто розраховує по відеокамерах через те, що ми всі, як і бізнесмени, як і ви, і всі решта громада. І кожен зацікавлений в цьому обрахувати, який пасажиропотік, які прибутки, які збитки. За пропозицією перевізників цього разу виступила лише одна представниця міськвиконкому. Алла Бруснічкіна наголосила, насамперед потрібно зняти в місті суспільне напруження. Може, нам варто все-таки прийняти це рішення, назначити комісію, провести цей моніторинг на квартал чи на скільки, щоб він був доскональний, підключити правду громадської організації і так далі. Але не треба зараз створювати такий прецедент, щоб зараз місто було збудоражено ще. Справжня причина нинішнього транспортного колапсу в місті – не відсутність обґрунтованих розрахунків чи бездіяльність транспортного управління, яке розкритикував цього разу Костянтин Чернилевський. За словами очільника міста, галузь пасажирських перевезень нині працює за корупційними схемами. Депутати з посадовими особами облюбували собі транспортну галузь і хочуть по 50 копійок собі на вибори збирати з кожного громадянина. Так не буде в Хмельницькому. І ви будете відповідати посадова особа за ці підписи трансовим керівником. Хто винний, з'ясувати, звісно, потрібно, вважають перевізники, але тепер набагато важливіше вирішити, що робити. Я нічим не погрожую, нічого. Ви просто задумайте, що після будь-якого вашого рішення завтра цим людям, чи сьогодні цим людям підтримстві, пояснити, що це буде дуже важко. Ви просто задумайте, ніхто не буде нікого лякати. Просто підприємці, не підприємці, а працівники, вони просто завтра не підуть роботу. 2 години протистояння, криків і взаємних звинувачень і хитре рішення. Члени міськвиконкому вирішили з 1 листопада підвищити тарифи на проїзд в автобусах обласного центру з 2,50 до 3 гривень. Водночас вартість перевезень у маршрутках залишилася незмінною. Але перевізники пообіцяли підготувати необхідні розрахунки та подати їх на розгляд влади вже за тиждень. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.